Особисто в мене дуже натягнуті стосунки з каналом. Цього не попало в ефір. І тоді я редакторам сказала, що ну давайте десь може поработити з мальчиком, тому що я не згодна з Вікиними словами, я не згодна, що Алекс емпатичний. Ну, типу, я не можу звинувачувати прямо в цьому канал, але я вважаю, що це зона їх відповідальності була на той момент. Ну, а дівчатам моя порада – здати телефон. Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато-пліткар Безпало Мьюзік знає усе. Тисни на дзвіночок, став подобайку та підписуйся на канал. Друзі, привіт! У нас сьогодні з вами довгоочікуване інтерв'ю з Юлією Кочеренко, більш відомою як Юлія Медуза, із проєкту «Холостяк 12». Юлю, привіт! Привіт! Дуже рада тебе бачити. Навзаєм. Ти знаєш, перше запитання, яке хвилює мене і глядачів, було пост-шоу. І фактично ти була там відсутня. Що сталося? Розкажи, будь ласка, твою версію. Чому тебе не було? Ну, розказую все так, як є. Рада вітати усіх глядачів. Розказую, як було. Мені написала редакторка і попросила відправити відео про те, як змінилось моє життя після проєкту. Як я допомагаю ЗСУ про своє особисте життя розповісти. І якщо маю щось цікаве, то от все це вмістити в відео там 5-7 хвилин. Я відправила це відео, і я думала, що у всіх дівчат такий формат, а після чого ми стали спілкуватися, я зрозуміла, що дехто запрошений на, ну, прямо в студію, дехто з дівчат буде виходити у прямий ефір, у них там є дата, час, вони готуються, отримали інструкцію. Я така, блін, налажена. Написала своїй редакторці, на що вона відповіла, окей, якщо ти можеш приїхати в Київ, бо ми думали, що ти в іншому місці, і тобі буде важко дуже там добиратися. Хоча, там, хто не знає, то Черкаська область і Сміла – це 2 години від Києва. І це невелика проблема. Я говорю, да, клас, звичайно, я можу приїхати, хочу побачити дівчат, хочу поринути в цю атмосферу знову. А після цього, там, через декілька днів, мені дали відповідь, що в тебе закриті всі гештальти, тому ми обійдемося твоїм відео. А не здається тобі, що просто якось некрасиво злили, виходить з пост-шоу? Здається, абсолютно так. І в мене взагалі є відчуття, що в нас, особисто в мене, дуже натягнуті стосунки з каналом після того, як я пішла з проєкту. Ну, будемо відверті, ти одна із центрових фігур в цьому сезоні, тому що до тебе була і велика увага, і... Ти багатьом глядачам запам'яталась своєю історією життя, твоєю ситуацією з мамою. Скажи наступне, це було твоє власне бажання, чи все ж таки психологиня Ліля, наприклад, доклала зусиль, щоб ти змогла відкритися перед камерами? Адже я розумію, що це дуже особисте, і тут питання не формату романтичного шоу. Все одно Алекс тобі, ну, постороння людина. Це дуже-дуже таке особисте, інтимне. Як з'явилася, ну, ось цей момент, ось ця думка розповісти? Розкажи, будь ласка. Ну, дивись, бать, історія про маму – це історія мого життя, яка є важливою частиною формування мене. І Алексу, як чоловіку, з яким я гадала, що в нас може бути романтична історія, чоловік, на кого я там... можу в перспективі йому довіряти і з яким я хочу бути відвертою. Для мене, ну, взагалі, історія моєї родини, от саме історія про маму, вона не є чимось дуже таким, вона не є, по-перше, сором'язливим абсолютно. Це той факт, який є важливим, ну, от, в формуванні особистості. Я хотіла Алексу відкритися як дівчина, щоб він розумів. Тим паче, що у Алекса є подібна історія його батька. Він втратив батька. Як ти думаєш, я тебе розумію, в мене схожа життєва ситуація, і все ж таки, коли ми з таким досвідом, бекграундом, так, і зустрічаємо людей, наприклад, там повноцінна сім'я, з батьками все чудово, батьки опікуються нині своїми дітьми, чи
такі люди, от зі своєю травмою, все одно воно залишається з нами назавжди, і у яких взагалі немає жодних проблем, скажімо так. Чи зможуть такі люди побудувати стосунки? От знаєш, є таке порівняння: ситий голодного не пойме. Це трішечки не може недоречно звучить, але чи зрозуміє людина, облюблена із сім'ї від початку, людину, в якої дуже багато чого сталося на своєму досвідчувальному шляху? Як ти думаєш? Дуже класне запитання, насправді. Людина, у якої все, ну, так якось рівненько, вона має прикласти дуже великих зусиль, бо там має бути дуже високий рівень емпатії для того, щоб зрозуміти ті ситуації, які вона в своєму житті не переживала. Я не впевнена, що це можливо на 100%. І, відверто кажучи, я не впевнена, що людина, у якої все гладенько в житті, здорова емоційна людина, вона притягує до себе таких же здорових людей. При цьому ми, отакі з якимись своїми нюансами, особливостями, притягуємо до себе людей з особливостями. І це мають бути не однакові такі травми історії, а навпаки, історії, які доповнюють одна одну. І, до речі, тоді, коли я розповіла Алексу про втрату мами, а він розказав свою історію про те, що він втратив батька, для мене це здалося чимось таким, знаєш, дуже між нами схожим, що ми маємо розуміти почуття одне одного. На проєкті декілька разів я не один раз розповідала про смерть мами. І з самого початку, там, з нашого першого побачення, коли Алекс запитав про татуювання, я розповіла йому, що це пов'язано з моєю мамою. Наступного разу подібний діалог трапився, коли ми були на груповому вже з Вікою Верлей і з Олею. Ми сиділи ввечері тоді перед цим багаттям, і я розповіла історію знову ж таки про маму. Цього не попало в ефір, але коли ми пішли на індивідуальне побачення, на індивідуальне це спілкування, він мене знову запитав: а що трапилось з мамою? Ну, а що з мамою? Аж. І тоді я редакторам сказала, що ну, давайте якось може поработайте з мальчиком, тому що дуже неприємно. І мене взагалі не вкладалось в голові, як таке може бути. У нас реально подібні ситуації. І, блін, я думаю, чувак, якщо у тебе ти відчував подібне, ти так переживав за свого батька, за втрату, ну, мало бути щось. Знову ж таки, я суджу абсолютно по собі. Коли мені людина якась відкривається, розповідає історію, а я подібне переживала, то я така: о, я знаю це відчуття, я це відчувала. Мені було також от так важко, боляче. Я тебе розумію. Ну, і залишається якась згадка, якась пам'ять, якарьочок. А потім подібне трапилось і в Карпатах. А чи не означає це, що Топольський недостатньо емпатичний, можливо? Тому що от в інтерв'ю Віки Варлей для каналу «Аліцька» Віка сказала, що Топольський дуже емпатичний. Я, наприклад, зі свого так суб'єктивного сприйняття, як глядач, оглядач проєкту, я би не сказав, що Алекс досить емпатична людина, оскільки він більше егоцентричний персонаж. Він дуже зосереджений на собі. І мені здається, що він здатний вимагати від дівчини дуже багато, але у відповідь він не здатний цього дати. Я не згодна, от, з Вікиними словами, я не згодна, що Алекс емпатичний. Я думаю, що він, ну, отримував певні підказки, і він знав, як поводити себе в певних ситуаціях. Ти казала за маму, різниця в чому? На мій погляд, суб'єктивний, твоя ситуація, ти її пропрацювала і змогла рухатись далі. Адже це дуже важливо. Ми всі травмуємось з дитинства, навіть у здоровій сім'ї, все одно ми всі травмовані. Просто кожен в певній мірі. А стосовно Алекса, в нього є ця травма, але вона не пропрацьована, і це дуже заважає йому розвиватися і йти далі. І видно, що для нього ця ситуація дуже сильно болить. Тому мені здається, що в принципі між вами, ось знаєш, ця пропасть. Тому що він ще живе цим болем, і цей біль його підпитує. А ти вже змогла рухатись по життю далі. Юль, ось наступне запитання буде таким. Образ Алекса на самому проєкті, коли ви це проживали, і уже сприйняття по телебаченню.
уже монтажна версія, склейка. Наскільки це відрізнялось? Можливо, він для тебе відкрився з іншого боку. А взагалі сприйняття, коли я знаю цих людей, і я з ними була, і з дівчатами в домі, і ми знаємо все-все-все, і сприйняття з екрану, воно відрізняється. Гірше чи краще? Ну, якось, коли ти знаєш більше подробиць, то залежно від ситуації. Там, я от бачила ваше інтерв'ю з Мариною, то Марина казала, там, що конфлікти всі були такі прям справжні, і навіть їх заспокоювали. Так вони такі були тільки у Марини з Сашею. Ну, ми це особисто я, наприклад, відпускала це набагато легше. І в екрані воно виглядає, що ми реально постійно сваримось. Але ні, в нас були дуже такі стосунки, ну, теплі. Можливо, я концентрувалася на якихось теплих моментах і на сварки абсолютно не звертала уваги в будинку. А якщо говорити про Алекса, ну, чесно кажучи, в деяких моментах, коли я бачила інші побачення інших дівчат, то на екрані він мені здався навіть кращим, ніж мої відчуття. А що ти можеш сказати стосовно перемоги Каті? Чи було в тебе відчуття того, що Катя переможе від самого початку? О, ну ми ж з Катєю взагалі найбільше часу провели на проєкті, ми з нею жили постійно. Спочатку ми так дуже, не те, щоб ворогували, але я кидалась на Катю, я не могла зрозуміти, що не так. Що не так, чого вона така гарна і чому вона так дратує мене. А потім, коли ми стали жити разом, то ну, я думаю, що Катя виділялась абсолютно своїм спокоєм, впевненістю. І це реально, от коли я йшла з п'ятірки, то я думала, що ну, от Катя була ще бувший варіант Саша Мудра, але я все-таки думала, була впевнена, що це буде Катя. А чим ти займаєшся зараз? Взагалі, як проєкт вплинув на твоє життя чи не вплинув, окрім нової аудиторії, людей, які до тебе прийшли? Чим ти взагалі займаєшся зараз? Для себе я винесла плюси в тому, що реально велика аудиторія нових людей і є реально корисні знайомства. Але сказати, що моє життя кардинально змінилося, ні. Окрім втрати продажів медуз, в житті нічого. Ну, тобто я як викладала в своєму просторі, я в Смілі зараз, да? І коли почалась війна, я й була в Смілі, бо я ще відходила від проєкту, потім почалась війна. Я викладаю в своєму мистецькому просторі. Ми масштабувалися. Зараз з відключеннями все не дуже просто, бо це і світло, і тепло, і генератор такого масштабу, аби він тягнув всі наші електроприбори. Ми, на жаль, не можемо зараз придбати, але працюємо як можемо. Дітей у нас багато, всі займаються. Я планую їздити в Київ викладати, бо я реально це люблю. Мені подобається. І, чесно кажучи, я не відчуваю себе блогером. Може, поки що. Може, знаєш, це така глупость, бо реально це можливість монетизувати, але воно в мене не відкликається, тому, мабуть, я не використовую це на всі 100%, як це роблять більшість дівчат. О, на твій погляд, хто найбільше монетизує свою популярність зараз із вашого сезону? Ну, слухай, мені насправді подобається, як це робить Марина. У неї така хватка, і вона реально розвиває всі свої. У неї перший з'явився телеграм-канал, там, Ютуб, все інше. Катя дуже непогано справляється з цим. Ну, у Каті і найбільша аудиторія, і дуже класний образ. Віка Варлій, мені прикольно наблюдати за цим, спостерігати, бо вона. Так, десь ми щось з нею разом там по Тіктоку совєтуємося. Вона там щось не розуміє, я щось не розумію. За неї прикольно наблюдати, бо вона теж дуже довго так це все. Ну, мені не зовсім подобається, якщо вже відверто, да? Деякі дівчата беруть інтеграції, які я, от, наприклад, відфільтровую дуже сильно.
Ну, бо я не готова своїй аудиторії. По-перше, вона в мене невеличка, і я її дуже ціную. Давати прямо все підряд, аби тільки хвататися за ці там всі інтеграції, репости. Це жах. Не знаю, чи Я розумієш ти, розумію, про про кого кого. я. Я зрозумів, називати не будемо імена, але з цією дівчиною однією з інтерв'ю теж будемо писати, до речі. Що Прикольно, буде цікаво. неочікувано, що буде неочікувано для глядачів абсолютно. Ще хотіли б прийняти участь в якомусь реаліті, чи достатньо цього досвіду? Ну, такого прям реаліті достатньо з головою, насправді, я зрозуміла, що телебачення не зовсім моя історія. А можливо, телебачення отакого формату. Ну, якщо ми говоримо про реаліті, про шоу. До проєкту «Холостяк» я дивилась, мені подобалось спостерігати за танцями зірками. Бо це красиво, і я б хотіла танцювати. А зараз я думаю, що, мабуть, ні, я ящика взагалі подальше. А Гріша Рішетнік, про нього завжди дуже багато позитивних відгуків. І чи насправді він настільки, як це сказати, такий відміжонок, приємний, що він досить емпатичний і ставиться з повагою, і намагався вам допомагати завжди під час зйомок? Ну, знаєш, з Грішею було. По-перше, теж перший такий контакт, коли Гріша прийшов до нас в будинок, я, яка бачила його по телевізору, теж дивилась на нього так. Але коли він почав з нами спілкуватися, то він абсолютно звичайний, відкритий, простий і було комфортно. Правда, місцями він колись сказав мені, що ти така прям як дружина олігарха. Оце мені щось не сподобалось, і я така, да, ну, ні. Вот. Ну, теж, розумієш, відкритість, про яку я зараз говорю, Грішина, вона ж відносна абсолютно. Ну, відносна, бо коли ти на нього дивишся отак десь, і потім він приходить до будинку і з тобою розмовляє, то його вже можна назвати відкритим. Але ж всі ми люди, і у кожного свої думки, для Гріші це все-таки робота. В першу чергу, як на мене, ну таке моє враження. Зараз ти в стосунках, я так розумію. Так. Як звати? Як Обрали. звати? Це обов'язково. Ну, за твоїм побажанням, зрозуміла справа. Тоді я б хотіла залишити в секреті. А, Ну, це добре. близька людина, з яким ми знайомі досить давно. І коли я повернулася з проєкту, втративши отак якось все-все-все, і почалась війна, то саме така моя криза, мабуть, нас дуже зблизила, він дуже підтримав, і досі ми разом. А яке в нього ставлення до проєкту? Чи він переглядав з тобою випуски? Ой, буквально декілька випусків. Ми спробували подивитись разом. Ну, так він нелегко до цього поставився. І потім я вже не настаювала, не наполягала на цьому. Ну і інколи, коли ну, вже ж вийшли випуски, і потрібно підтримувати певний актив, там репости, поцілуночки з Алексом, то на ці штуки він реагував нелегко. Нічого Зато собі. я знаю. Зато я знаю, що він точно мене кохає. Ну, це найголовніше. Що б ти побажала майбутнім учасницям майбутніх сезонів? Які даси рекомендації від себе? Дівчаткам я би порекомендувала читати контракт, реально звертати увагу на контракт і, ну, відстоювати свої права. Брати його, вичитувати, мати на це час, вимагати на це час, бо це, ну, права дівчат. Вони мають вичитати його, вони можуть навіть проконсультуватися там зі своїми юристами, зі знайомими юристами. І я би ще від себе реально рекомендувала, аби дівчатам, коли вони здають телефони, то сім-карту залишати при собі. Бо за умовами контракту вони не мають права, ми не мали права користуватися телефонами, і ми мали їх здати на каналі, або як коли мені сказали, ну, ти можеш залишити його вдома, але коли ти вийдеш з проекту,
то як ти доберешся без комунікації зі світом додому? Ну, я така, ну да, реально, тоді я залишаю його на каналі. В сейфі і все безпечно. Але, як показала моя історія, не все безпечно. Ну, типу, я не можу звинувачувати прямо в цьому канал, але я вважаю, що це зона їх відповідальності була на той момент. Ну, а дівчатам моя порада – здати телефон, але при цьому залишити сім-карту при собі. Ну, якщо у вас айфони. Якщо у вас щось, із чого сім-карта не достається, будь ласка. Слухай, дуже гарна порада, насправді. Я прям про це не подумав. Дуже тобі дякую за такий відвертий діалог. Було цікаво поспілкуватись. Я хочу тобі побажати процвітання. Хочу, щоб ти надалі розвивалась, займалась улюбленою справою. Вона була і комерційно успішною, і для душі приємною. Сьогодні з нами була Юлія Медуза із проєкту «Холостяк-12». Дуже тобі дякую. Клас, і я тобі дуже вдячна. Мені було дуже приємно і цікаво поспілкуватись. Це моє перше таке інтерв'ю. І це моє пост-шоу. Це моє пост-шоу. Дякую тобі. Зіркові плітки та інсайти. Ваш тату-пліткар Безпало Мьюзік знає усе. Тисни на дзвіночок, став подобайку та підписуйся на канал.